Переверни экранчик. Доброе утро, Полтава. Доброе утро, Полтава. Скажи, добрый ранок. Добрый ранок. У нас сейчас в гостях Скакун Виталий Михайлович. А вы сейчас временно исполняющий должность директора. Тимчасово выполняющий обязанности директора Полтавского симфонического оркестра, народный артист Украины. А сколько вы уже исполняете свои обязанности? Расскажите, пожалуйста. Я выполняю свои обязанности месяц. Я просто хочу, по-перше, дать трошки информации, если можно, про створення оркестру. Оркестр був створений. Історія. Так, оркестру 17 років, але він був при театрі імені Гоголя Полтавському, прекрасному, якого дуже люблю, поважаю, тому що я 25 років приїхав з Києва, чесно кажучи, для створення в Полтаві симфонічного оркестру. І нарешті, дякуючи і театру Гоголя, дякуючи адміністрації, розумним цим людям, які мені допомогли це зробити. І хоча оркестру вже 17 років, але офіційний статус незалежного колективу отримав тільки в цьому році. В 17-му, от это недавно? Так, вибачте, не в 17-му, а в 16-му, в кінці 16-го року. А як так получилось? Ну, велика. А як ви думаєте, це, ну, уявіть собі, якщо обласна рада створює новий заклад, це дуже непросто. Тим більше ви ж зрозумієте, що ми бюджетна організація, які і взагалі я скажу, що музика не заробляє, музика витрачує гроші. Да. Так що, щоб ви просто в курсі справи. Тому що це дуже серйозно, дуже відповідально, коли музиканта треба заплатити. Мені треба організувати гарні концерти, щоб, до речі, до нас вже наскільки наш Полтавський симфонічний оркестр набув такого іміджа і популярності, да, в області. Його дуже люблять. Не тільки в області. Ми, оркестр був за кордоном, був в Італії. Оркестр два рази виступав на київський міжнародний фестиваль «Музикфест». Ну, це кращі колективи. А як в Італії вас приймали? В Італії? Прекрасно сприймали. Ми грали, між іншим, ми в одному кастьолі в Італії заграли оперу. Ви дирижуєте? Так, я диригую. Заграли увертюру до опери «Тарас Бульба», ми колилися. Так там шоці були, тому що, ну, навіть не сподівалися, що Україна має таку величну музику. Розумієте? Восторги, да, от удивили. А вообще исторически, как давно существует оркестр? Я вам дам трошки истории. Значит, в 900-х роках, 1900-ті роки, був у Полтаву, до Полтави приїхав такий диригент Дмитро Ахшарумов, який організував, створив Полтавське музичне училище, яке зараз носить ім'я Миколи Лисенка, тим більше, що Лисенко земляк, полтавчанин, не знаєте про це. І потім десь оці червоні командири знищили цей оркестр. І оркестру не було більше 100 років в Полтаві. Але, слава Богу, що знайшовся скакун, який возродив цю справу. Дякуючи, безумовно, да, спасибо. Моїм... Сколько ви ще літ уже от в оркестрі, в общем, якщо брати? Що ви сказали? Скільки років ви вже в оркестрі? Ну, я працював, у мене було два оркестри. У мене було театральний оркестр, де я і музику писав, до речі, я член Національної спілки композиторів, також я і композитор. Ну, взагалі не хочу піаритись, але дуже рідко, коли диригент, то ще й композитор. Ну, я і є таким. Слава Богу. І я писав вистав, музику до вистав в Полтаві. Ну, зараз, якщо ми набули статус незалежної організації, значить, я перейшов з театру, прийшов в цей оркестр. У мене тепер один оркестр. А в театральному оркестрі диригента взяли. Скажіть, от у вас в колективі люди совершенно різного віку. Так. А не буває ли конфліктів? Я не знаю, там все, все вже... А я вам скажу, відповідаю. Знаєте, мені зараз скільки мені років? Ой, я навіть не знаю. Ага. А мені 67 років. А чому? А я вам скажу чому. Тому що я працюю з молодими людьми. Ви розумієте? Молодими, талановитими людьми. Це, наоборот, допомога, да? То, що разом возраст, ми даємо один одному енергетику. Це по-перше. По-друге, я спілкуюся великою темою – музика. А самому младшому, вашому учаснику, скільки літ? І самому старшому в середньому? Ну, самий старший десь на 2 роки старший за мене.
А самому молодому студент музичного училища може при 17 або 17. Ще юний, ну да. Я хочу вам ще сказати, шановні, що дуже велика допомога мені йде в кадрами від музичного училища. От дякуючи, що в Полтаві є музичне училище, я набираю таким чином колектив. Але дуже складно в тому місці, в тому тій області, де немає консерваторії, ну, скажімо так, не мільйонник, я не Київ, я не Харків, а я Полтава, де в нас там 300 тисяч населення. І через те... Є перли, які виходять, так, діамантики. Через те, дякую. Через те, знаєте, ну, а в мене взагалі сталося, ну, надзвичайно цікаво, бо якщо взяти, колись був у нас прекрасний губернатор Залудяк Микола Іванович, був. Ми все Царство Небесне пам'ятаємо, так от він говорив, коли Полтавщина, це така територія, що якщо написати книгу про видатних людей полтавців, то це буде цілий том. Візьміть, наприклад, другий, там, скажімо, там, Чернігів чи, там, чи Донець, а там буде, може, два абзаци, а Полтава – це ну, такі, радюча земля, благословенне місце. Так що, що саме головне, що я ж не полтавський, я навпаки приїхав з Києва, щоб знайти велику музику в Полтаві. Бо полтавчани, ну, як завжди робиться, закінчує училище, закінчує консерваторію, десь залишається там, в мільйонниках. А я приїхав, маючи дві вищі консерваторські освіти, вчився в прекрасних педагогів в Києві, і я приїхав, скажімо так, в провінцію і створив цей інструмент. І ще скажу, провінція – це не географічне положення, а це те, як ми працюємо. Це правда, я щиро вам кажу. Через це я не живу в провінції. У мене програма завтра. У нас, до речі, я даю якраз фактуру. Завтра у нас концерт Бетховена, перший концерт в театрі Гоголя в 19:00. Я вас запрошую. І запрошую моїх глядачів, слухачів. Концерт номер один Бетховена грає соло на фортепіано, виконує аспірантка Київської консерваторії. А друге відділення – Дворжак, симфонія із Нового світу. Ну, це взагалі це програма, яка може пишатися на кращих філармоніях, в афішах, на кращих країнах навіть, не тільки Україні. А ви чувствуєте от різницю, що ви не в Києві, а в Полтаві? Є як-то, от, ну, ви ж общаєтесь з друзями? Я вам скажу, у мене дуже, дуже багато друзів в Києві. Я спілкуюсь постійно, тому що, ну, мені треба фактура, мені треба підпитка, як ви кажете, абсолютно. Тому що людина йде в розвиток, вона їздить, вона дивиться, тим більше я музикант, мені треба уявлення, впечатлення, скажімо, російському, як ми кажемо. І через те, да, зразу, коли я приїхав у Полтаву, мені скучнувато було, тому що дуже мало людей в Полтаві. Я звик до цього движення. Руху, до руху, метро, так, в Полтаві. Але Полтава, другий, бере просто це спокійне життя, а тут дуже багато талановитих людей. Я вам просто прочитаю, можна прочитати вірша нашого полтавського поета Володимира Мирного? Як він про жінку написав. І віриться, ти плакав, ти ридав, ти аж світився щастям. Рафаеле, коли упившись творчістю, мов хмелем, Мадонну для безсмерті малював. Ви уявляєте такі слова? Це, ну, на рівні, я знаю, Шекспіра. Да. Оце вам полтавці. Уровень. Скажіть, опять же таки, ну, Саша постоянно спрашиваем, наших гостей. Были ли какие-то веселые, интересные случаи? Смешные, да, может смешные быть. Во время гастролей, во время концерта, во время репетиции, возможно. Ну, я так... Что такое, ну, яркое? Ну, вы знаете, у меня, ну, я музыкант, я образное мышление, образное. І, ну, бувають такі на репетиції вислови мої, що музиканти навіть записують, потім, ну, це так. Ага, значить, з вашими музикантами треба там пообщатися на этот счет. Ви даєте. Я просто зараз не можу пригадати так сходу, але бувають такі образні речі. Ну, наприклад, згристи частину симфонії, от зараз була репетиція недавно, 3 дні тому назад, 4-та частина Дворжака. А я кажу, треба її згристи. Тобто, ну, наскільки
треба її заграти вільно, впевнено, що це, ну, ніби я її створив цю музику, а не. А скажіть, от я взагалі люблю музику, я вам скажу чесно, класичної музики я все-таки через юні роки прийшов і почав її слухати, серйозну музику, все-таки після року. Все это я больше там был, а потом с возрастом уже пришел к серьезной музыке. Ваши отношения, джаз, рок? Вы знаете, это называется, как называется, называется жанры, музычный жанр. Так вот, симфония, рок, джаз, я все люблю. Я бы вам так сказал, если это профессионально, то это здорово. Вот и все. І грає ваш оркестр такою какую-то? А як же? Є в мене композиції, які і джазові, і естраді. У мене є прекрасні музиканти, які це виконують. Так що є друзі, які мені роблять оркестровки, я сам роблю оркестровки. Ну, тому що, я вам скажу, для розвитку, для привабливання слухачів до оркестру. Ви розширяєте круг слухачів. Так, не тільки. Тому що, ну, розумієте, Полтава нібито, ця симфонія була 100 років тому назад, покоління змінилися, хоча дуже багато інтелігенції, вчителі, врачі, супер, бізнесмени. А як ви бачите, от зараз в Україні сучасна естрада, є с вашей позиции, с вашей точки зрения, действительно талантливые люди, которых будут слушать через 20, 30, 50 лет? Вы знаете, на жаль, оця поп-музика, вона має так, до речі, як і естрадні співаки, вони мають дуже коротке життя творче, тому що оці нові рухи, нові течення, вони весь час змінюються. Як не змінюється симфонічна музика? Так от, мені цікаво. Це класика, можна сказати. Чому називаємо ми класика? Тому що це і вчора, і сьогодні про щось велике, величне. Ну, к сожалению, ви зараз не бачите таких в Україні сучасних. Я правильно розумію? Абсолютно. Ну, ви знаєте... Ну, дзідзьо через 10 років вряд ли вже хтось буде слышати. Я це не сприймаю. Ну, я сприймаю Вакарчука, правда, він там, ну, видите, Вакарчук. Також, ви дивіться, Вакарчук, він же який голос? Ніякого голосу. Він патріот. В нього прекрасний. А от голос, кстати, є, якщо пішла. І ще скажу, дивіться, про співаків, я вам так скажу, що, ну, ми там знаємо, там Білих, там ля-ля-ля-ля-ля, третій, десятий, але часто забуваємо про тих музикантів, які створюють цю атмосферу. Тому що, уявіть собі, якби вона заспівала просто мікрофон, акапелла якусь пісню, ніхто б її не почув, не зрозумів. Просто дуже велику дають фактуру прекрасні музиканти. Музикант, музиканта много зависить. А як же? Візьми Вакарчука. Ви що думаєте, він аранжировки? У нього сильні музиканти. Він що, аранжировки пише? Та ні. Просто там супер музиканти. Це ціла команда. А він лідер. Скажіть, от у вас, крім Вакарчука, ще є група, от любима група, любимий півець, або музикант? Я вам... Є таке? Ну, мені, звісно, дуже, мені дуже... Я так думаю, що... Оце наша співачка Лора, Кані Лора, це європейського рівня. Оце дівчина, це європейського рівня, безумовно. А так, щоб дуже, знаєте, я в свій час, коли я жив в Києві, в мене були спільні гастролі. Кондратюк, Гнатюк, Мирошиченко, Солов'яненко там. Тимохин. Ви називаєте серйозні імена. Правда, це мої колеги. Анатолій Мокренко. Тобто, знаєте, раніше, я не хочу сказати, що є ретро якесь, ні. Я хочу жити сьогоднішнім днем, але були такі особистості. Зараз, на жаль, це шоу-бізнес, ну він, в кого гроші є, той виходить на... Построєн зовсім на другому, не на таланті, а на фінансовій. Це неправильно, тому що, ну, і ще особливо там я дивлюсь, як передачі, що звізда. Яка вона звізда? Це смішно просто говорити про це. Просто ми повинні бачити і, до речі, і виховувати нашого глядача на великих зразках
на особистості. Хай це буде естрада, хай це буде, але буде супер. І через те я відповідаю на ваше запитання. Я люблю все професійне. Все. Ну, такое у нас доброе утро. Что, завтра в 19:00 в театре Гоголя роскошный концерт, я уже подозреваю, я уже знаю. Поднимаю себе настроение, всем, да, обогащаемся всем. Культурно, приходя. Запрошую, и я вас люблю. Приходьте на концерты, потому что музыка, как сказал великий российский письменник, красота спасет мир. А музыка – это красота. Пусть сопровождает вас только приятная музыка по жизни. Доброе утро. Всем доброго утра. Удачного дня.